подяки Білокуракинського селищного голови за особистий внесок у розвиток сільськогосподарського виробництва та території Білокуракинської ОТГ, високий професіоналізм та з нагоди святкування професійного свята Дня працівників сільського господарства України висловлюється Володимиру Киященку. Є у нас такий? Подяка висловлюється Олександру Марієву. Великому почесному гостю, який міг би прийти сьогодні до нас на свято, та, на жаль, Безбеленку Миколі Григоровичу. Ясиненко Юрію. Юрій, підійдіть, будь ласка. Сергію Олексійовичу Чорнусі. Тихоновій Ларисі Вікторівні. Ми ще дякуємо нашим тренерам, які таки шуміють не тільки працювати, а й святкувати і відпочивати. Дякуємо вам і зі святом вас усіх!